Йшли ми. Де мій потом? Ага. Ну, де тут наші позирачі? Є, бой. Дякую, Олько. У мене буде чай. Так. О, один позирач вже прийшов. Добрий вечір. У мене тут обновочка на стрімові. Так, за перше низьке бавимо нову бавку. А, я забув, то треба. Пожертвування. Йой, де воно? Ага. Ні, не той. І все. Айно. Ні. Ні, не це. Туй? Ні, не туй. Хмаримо зелений з цими сайтами. Тільки всього треба держати у голові воєнно. І все. Айно. Все воно. Добрий вечір. Так. За перше, все треба закріпити, бо тут у нас буде збирання на трумбету. Збирання на трумбету. Так. О, і Роберт прийшов. Роберт, ти Slay the Spire бавив? Чуєшся таке? У мене обновочка, у мене тут зелений екран, я в такому шокові, я з цим ще ніде не бавив. Маленько піло робить, треба його ще й побіглювати, а його доста інтересно. Я такий радий, що... Добре, ідемо. Я цю бавку насправді бавлю вже давно, та я не буду стандартний режим іти, у нас тут є визва дня, та будемо пробувати бавитись у визву дня. А ви мені пак будете казати, це мені треба може десь камеру посунути. Ей, от лошон, здорово! Будете мені казати, пак це треба мені буде, наприклад, камеру десь посунути, кітня не буде добрі видко. А батьки щось буду застеляти на екранові. Добре, та у нас низька визва дня яка? Стартуємо з Insanity. Ож дека карт у нас буде хоч якась, 50 рандомних штук. Будуть у нас фіолетові пурпурні картися появляти, та й будуть Deadly Events. У неясних комнатах будуть появлятися елітні монстри, а ось лади з якимись скарбами. Файно. Бавку десь відео не бавим, каже Роберт. Ясно. Не бай. Та низько видиш. Аж зелений фон у нього. Ну, зелений ось. Можеш навчити технологію, би з тим робили. А це мені поможе, я тепер можу гибати камеру хоч куди де мені треба і не будеся так много застеляти контента самої бавки. Кілько маєш терців? Зараз буду видіти. Йой-йой. Угу. Ага, все ясно. Значить, у мене все поколочено моїх карт, техніка мого, та й все і фіолетовою дівкою. Всіх доста тяжко комбінувати, я би казав. Все крута штука. І все не пілло. Все лупина, все може буде поміняти, кільбо нагоду. Все класно. Добре. Йдемо никай. Так, треба мені раз поникати, де у нас буде болт. І мені би бажано болт піти чим май пізно. Значить, будемо йти туди вліво. Всяк підемо. Задівку інтересно бавити. Задівку доста тяжко бавити. Я перші рази, не просто ми було. Так. Який тепер мігаль великий на екрані? Я ся можу ще майвеликим зробити, мені лише важно... може ся треба і маймалим. Так би сте виділи нормально монстрів. Кажіть ми, це треба буде, може... Не знаю, може ся треба маймалого зробити? Карти мені це треба якісь?
Ну, фокус я би взяв, фокус класно. Ну, чекайте, я си то чинюся маленьким айпіціцьким, аби менше застеляв того. Бо менше монстрів застеляв. А ну, цяк. Кажіть, це сяк буде добрі. Так, символ ударити, броню на ся наверечі. Та й сісятий порядок. Та не біда, ми прийшли никати на тебе. Ви прийшли никати, як я бавлю бавки, тут без того ніяк. Так, значить, можу ослабити. Ви кіт не розумієтеся в бавці, та кажіть, я вам буду розказувати, я це дуже люблю. Томаш уже знає, що я доста зануда в тому. Так, що би нам треба? Я, направду, не дуже би хотів до Мак щось брати, бо в мене вже 50 карт у декові. Або кіть у мене є витягування нових карт, то все плюс. То все плюс. Фон мерехтит гематрице. Я не... Коротше, то там... Я раз не знайшов справну барву. Мені треба ліпше світло направити на СС. А, видите, ще мій руку з'їдати. Мені треба мало ліпше світло направити, бо то... Ні, це не інтересно. Треба мені ліпше світло направити, бо того мерехтіння не було. Отоко і на чорному фоні та ріже очі, кою бавці, та так, мені ся видить, плюс-мінус, ні? Ну, а що б ще хотів поїсти? Я там лінк на донат верне просто так. Попробуйте дещо заверечі. Попробуйте дещо заверечі, та буде вам сюрприз. Любу цифру, мінімальну, кажу вам, воно того вартує. Ну. Я би хотів би май скоро вмирати, бо не знав, це то так фунгує. Бо я йду так. Ти йдеш так вимітати? Ти знаєш, як то фунгує? Що? Ну, аж я в чатові у твічові завер лінк. На тот лінк можеш мені задонатити якісь гроші. А коли ти мені тут ті гроші задонатиш, там ще можеш щось написати, воно тут пак на стрімові на екранові вискочить, і то текст буде озвучувати робот. Ну, аж буде пробувати то вичитати. Там Мацур горі сидить на тому. Да. А, я вам не розказував. Я на новій квартирі. Whenever you change stance, gain for block. Класно, но безтолкове. Так, і. Добрі. Ще нас ніхто не вдарив. А ну, що ти? Качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Сюрприз. Пак, прийшов до нас Мацур. Так, що в нас за зілля? Fill all the empty potion slots with random potions, ясно. О, Diva Forms, найліпша карта всі в бавці, найліпша карта всі в бавці, я вам кажу. Де. На початку кожного слідуючого раунда буде мені давати на 1 енергії май много. Так як я стартую з 3, та на 6-му вже буду мати кілько 9. М'яузер тут зо мною тепер сидить. Буде мені допомагати бавити. Ну, а зацінили сте то на донат, алерт, то MC Струк. Юй. А, не, Струка поклав. А чутення нормально? Як звук мікрофона? Упиште, це мене нормально у мікрофоні чути. Так, а то і що у нас? Ага. Дуже було б класно купити картку, а в мене 6 золота хибит. Значить, виціть ми йдемо геть. Шкода. Сміт. Що би ми собі виліпшили? Яку карту? Все класно. Воно буде туди безплатно. Я просто буду мати одну карту сили за просто так кожен раз. Чути файно. Супер. Що, не забудь лише підняти цифру з донатами?
А ну, чекайте. А, йой-йой-йой, точно. То вже, угу. Де там? Шкала збору. Редагування. А ну, малося вже обновити. Я просто повторю, на повтор пущу, ну. Просто качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Єй! Так, значить, засамонимо ще одну блискавицю. Пустимо повторення орби. Ну, та й все у нас буде 4-8 демеджа. Немного, або ліпше гніч. Файно чути, супер. Просто і стілення новий, та я поклав мікрофон не там, де він у мене став перед цим. Сірку, ну що чиниш? Сірку, пой сюди. Де ти є робоче місто? Туйка біля мене. А, туй лягай. Ходить туй пінопласт мені щіпат. Так, що ми можемо зробити? Значить, все безплатно, все б'ємо нараз. І все супер, бо все я буду так і нараз тягнути ще одну карту. І бачите, щось може добре. Ага, все, я можу взяти 14 блока. Я насправді навіть волів, бо він мене раз ударив, просто бо я йому більше демеджа наніс. Поникайте, у нього все у нього сердитий баф. Ось кожен раз, коли я буду хоснувати якийсь скіл, він буде брати 2 сили. Так як я буду пробувати блокувати, то він лише буде наращувати силу. Та його, коротше, так блокувати буде доста не на хосен. Та мені ліпше ударити його сяк. Та й сяк. Та й сяк. Ну, і він я тепер лише на 4 вдарить. Вообще парада. Не? Тепер чути тя май гів в комнаті. Гів в котрій в комнаті. Не порозуміємо. Ти казав, що ти голос пішов, що ти в комнаті. Ти сам там. Ось минулий раз було май луна. Добре, значить. Applies 1 week. Це мені ся любить. Далі. Deals 8 damage if the last card was skill, apply 1 vulnerable. А мені не мусить. Це 8, а це буде 3 на 4, та я його вбивав. Це кисмего. І це крутое. When adding cards into your deck, you may raise your max HP by 2 instead. Супер, значить такі місця будуть попадати якісь карти, котрі місця не люблять, та я спокійно замість того буду собі здоров'я додавати. Наприклад, кіті сього мені ніч не любить, а тут доста лупина, та я собі просто плюс 2 max HP, вже в мене 77. Хей! Качає, пак. А, цих дуже не люблю. Цих он троє. Яка їхня фішечка, ви кіт не знаєте. Їх кіт один раз ударити, та вони ся скручують у такий колачик і нараз 6 блока дістають. Або при тім вони і так мене ударять. Значить, то 7, 5 та 6, то вони мене на 18 ударять нараз. Я їм туди тригерну цей блок, і він з них спаде на другий раз, і більше у них того бафа не буде. Далі, я собі визву Glacier. Evaluate. Тоже блок, та ще блок. 23 блока, супер. 27. Оу, фух. Чується слабеньке ехо. Ако бим мікрофон пересунув май собі. Ану, момент. Ну, попробуємо як тепер із звуком.
Попробуємо, як тепер із звуком. Кіт'є ехо, ну та треба буде чимось стіни закласти. Це дуже такий тестовий стрім, перший стрім із нової квартири. Стоп качает, качает, качает. Пау, бич, мазафака, струке, пак. Ще раз хочу послухати. Качает, качает, качает. Пак, пау. Так, там. Треба відредагувати, бо там уже 89. Я вам пущу ще раз за безплатно. Я не знаю, мене пак може YouTube забанить за це. А може і ні. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Ще раз хочу послухати. Ой. Так, добре. Значить, що у нас тут? У нас є Diva Form. Вона мене буде коштувати 3 сили, або вона мені видав і не треба. Я можу їх побити. Я їх можу побити за сись ход. Я кіть вихосну сись удар. Сися атака 6 демеджа всім. У мене обстанеться сись та й сись. Сяк. Далі. Evoke. Your next orb channel orb that was just evoked. Значить, і це визивати мою сферу, саму крайню, значить блискавицю, або таку і поновляти. Я вб'ю обидвох. Сяк. Та й сяк. Бо в кінці хода ще каздася визивати. Парада. Добре, далі никаємо, що у нас є. А цю карту я би вже взяв. Бо 3 мантри, ото супер. Пак дізнаєтеся, що то за мантра, дуже класна штука. Я дуже радий, що вам полюбив MC Струк. Колекціонер усіх живих та й неживих. То пак треба його спіонку слухати, аби знати, за що це говорить. Ще дуже люблю, наприклад, цю карту. Де 7 блока, нормально. Або в слідуючий раунд дає мені плюс 1 сила. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Біла білявино така сюдданиця видко ти із подвігана, яка втяг гузиться. Кіко! 777 гривень? Та ви таку збісні. Ще раз пущу. Стоп качает, Бо там файна сколомийка пак. Пау, бич, мазафака, струке, пак. Біла білявино така сюдданиця видко ти із подвігана, яка втяг гузиться. Біла білявино така сюдданиця, видко ти із подвігана, яка втяг гузиться. Гей, Дана каже, Дана, шідиріди, Дана, гей. А це кі сколомиочки заганяють мені наші позирачі. Або, слухайте, 700 гривень і це не фігля. 7 стівок і все що тепер? Це мені має бути совісно. Тільки гроші в руках держати. Я не думав, що мені ся такое упаде. Так, вже обновив шкалу. Кампець. Або, хлопці. Познаєш сколомийку, ж ти навіть знаєш, кого то загнав. Бо тут доста анонімно то мені приходить. Тут можеш писати, можеш не писати. Блокуємо, тягнемо. Значить, сись паскудяк. З кожним разом, що він мене ударить, так краде в нього 15 золота. А там такий боут далі буде. Та мені його дуже треба убити. Любов ціною. Мені його дуже треба вбити. Бим се вернув золото, котре він одня краде. Та я би мав познавати. Ось цю сколомийку. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Немногі знають, айбо у Чарлі Тайчо-вколадної фабрики є сіквел у жанровий лігел-драми, де на свою часть наслідства Вілівонки претендують його далекі свояки з Подкарпаття. Білі туйка, мілітамка та й філіниська.
Все весело. Все весело. А це значить, мені ще треба сюди 25 гривень до речі на шкалу. Кампець, все треба вручну додавати. Довго, не продумали. Так, значить, 30 золота вкрав їм назад, що вони одні вкрали, 15 золота ще було їхніх. Ти можеш собі карту вибирати. Я би ліпше плюс 2 здоров'я собі взяв. Так, лічитися не мушу. Та піду виліпшити якусь карту. Що би ми виліпшили? Я насправді... Ну, дуже много карт. Тяжко вибирати, чесно. Бо мені сьогодні поміж цим всім треба Авадіва форм виліпшити, або вона не була Ethereal. Ethereal, значить, оскільки я її не вихуснув у тот ход, що вона мені прийшла, то вона пропаде. Або і так подумати, у мене у декові вже 54 карти. Кіть у мене вже 54 карти, та дуже мало, коли у мене буде таке, ось я деку перекладу повністю, та ще раз її буду мусити перемішати та заново зачати. А значить, ось ліпше виліпшити якусь другу карту. Наприклад, не йде на 2 фокуса взяти собі. Всяк буде раз майбізю. Ну, та й боутик на кониці, де мене сюди що купимо. А тут нечіпного не є. Negate the next two curses you obtain. Та мені прокляття не страшні. І з таку велику дековки це туди заб'є хоч 5 проклять, мені то не страшно. І все шкода хибітування грошей. The effect of your cost X cards are increased by 2. І це інтересно. Треба поникати. Значить, які карти у мене суд, котрі хуснуть всю енергію. Наприклад, Tempest. Tempest викликать X блискавиць. Значить, кіть у мене 3 енергії, та він мені 6 блискавиць пустить. І це круто, це мені ся любить. Ну, не чи з таким заробітком можеш собі асистента наняти, який буде за тебе все робити. Я посправді, я сесі гроші не собі збирав. Я койду збирав сесі 5 тисяч, та... А що там не вказує? Йой, ану, чекайте, бо там вилізло у мене. Я не доникав, ай-яй-яй. Там цифра вилізла. Шкала збору. Тут треба шрифт малий покласти. А цяк, бо не стається там. Ну, добрі, тепер буде ставати. Сесі 5000 я назбирав, та я їх просто помножу на 2 та зажену в якийсь фонд, якому довіряв. Та й лиш сяк. Добре. Вертаємося сюди. Значить, у мене є Tempest. Та ще в мене десь була іксова карта, не пам'ятаю де. Десь і мій відео, десь тут була. З блоком. Ні? Точно була. Це всліпим це кайф. Тут, 7 блока X раз. Значить, не 21 уже, а й 42. Значить, це теж фосо. Або лише 2 карти. 2 карти із 50. Це воно вартує. Ой, господичку. Ану, нарадьте ми, великі картярі. Ану, нарадьте ми. Купу. Найбуде. Купу та йдемо далі. Там уже дораз битка з босом недалеко. Ну, нараз місця впала. Або що робити? Значить, і це буде лише 4 демеджа, бо у мене лише є наурба. Цих лобдочок визвати раз не можу, це буде 8. Та можу сяк учинити. Сяк, та й сяк. Далі. Сяк. Ліпше генич. 31, не 7. Збираємо на фонд помочі русинським ветеринаріям. Пісця лаба.
Це що? Gain 8 block. The next attack you play costs 0. Ну, най буде. Ну, маленько не ударять. Тепер його мусить шиковно добивати. О! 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 6 блискавиць, ану. Сім має його добити. Паради, не задарім, хто то купив. Так, зілля атаки, най буде. Все добра карта, я її візьму. Ось це вже якийсь майсерйозний дядя. Jawworm. Якась чудна глиста із щелепов. О, в слідуючому ході буде в мене то-то. У слідуючому ході буде в мене класна карта. Ну, а я цю бавку дуже люблю, а нігде мені не стрімив. Та давно хотів попробувати. Так, фокус. 2 мантри собі візьму. Перевизвати СС. Та й ще собі мантри візьмемо. Ну. Я хотів попробувати, бо вже все нарадив, аж не бавковий їм стрімер. Чого, Томаше? Та попробуй. Та сисю бавку май знаєш я. Лише я ти такого не казав. Угу. Ту їм маленько профітькав. Так не вдарить сильно. Ну як сильно? На 5. Або 5 то доста сильно. Добре. Ударити можу. Ударити можу. Та й готово. Елом ще раз. Та вися звідайте, никайте. Вися звідайте, я вам буду розказувати. Все, дека видки тягну карти. Тягну 5 за один раз. Тут є 3 енергії. Значить, кожна карта коштує декілька енергії. 1, 2, 1, 1. А сесе карта з іксом, значить, ось вихоснується сеся карта. Тільки раз скільки в ній є енергії. Значить, тут пише, ось, воно запустить X блискавиць. Так, у мене є 3 енергії, та запустить 3 блискавиці. Якщо у мене 10 енергій, запустить 10 блискавиць. Або я си першика купив цей артефакт, котрий у шитки мої карти із всяким значком X множить надвичі. Значить, тепер я хочу запустити, кітя вихоснув цю карту, та запуститься не 3, а 6 блискавиць. Никайте. Та й вже мав убив. Подкарпатські жолики з куштинськими правилами. Ну, ти придумав. О, і сесе класна карта. Бо він тягне 2 карти. Сесю беру нараз. Ну, лічитися мені не треба, бо в мене достане мало здоров'я. Ідемо виліпшувати якусь карту. І тепер важний момент. Треба придумати, що би нам виліпшити. І це теж класно є. Щоб орба двічі визивала. Так і вчиню, так і вчиню. Ну, йдемо бити того першого боса. Що? Тут ще можеш починати у того ж збавиш за лобдоша. Ну, все таке. Ну, і це наш перший бос. Перший бос такий. Історію бавки, а я не знав, це тут є якийсь сюжет. Є який хлопчище, їх є 4.
Там раз можеш бавити лише за одного, пакся другий відкривати. Насправді, кіть вам дуже інтересно, то ми можемо учинити ще одну сохраненку і зачати паксесю бавку наново проходити. Кіть вам інтересно, то я радо сесю бавку буду проходити з вами уєнно. Спочатку. Відкривати все заново. Бо тугі такого сильного сюжета не є. Просто така стейджова картова бавка. Що є, Брюлю? Що ти ся не любить? Що є? Ходить цілий день мені вчить, не знав, що з нього хоче. Брюлю, все нормально? Ти низький якийсь тяжкий. Так, то до що? Атакуємо. Марку на нього мечемо, кіть метати на нього марку, то він і все буде пак множити. Кожна слідуюча марка буде йому 8 демеджа додати. Брюлю то такий мацур. Тут же крем брюле гнилузуб. Повне ім'я, кіть вам буде інтересно. Значить, і се мені треба буде, і се мені треба буде. Раз, все. Історія бавки. Хлопчищеся подима до себе у квартиру, розкопкуючи всяких скарідних пацкану. І це дуже недалеко від правди, я вам так уповім. Ну, а тепер никайте. Сись фраз запалився, і тепер хоче мене вдарити 7 раз по 6 демеджа, а вать 7 демеджа по 6 раз, не знаю. Смисл у тому, що буде мені тяжко. Що я можу з цим зробити? Можу почилити і одну морозну орбу визвати. Вона мені 5 блока дасть. Або 5 блоків, то ніч. Кіть фокус ще включу, то вона мені вже дасть 7 блока. 4 блока. А 7 кіть бом визвав. Ну то таке. Добре, можеш ще собі одну карту витягнути. О, White Noise. Якась карта сили буде случайна, і то у нас буде Hello World. На початку кожного раунда добавлять мені рандомну просту карту у руки. Беру. Дякую. Що би ми тепер робили? Беремо собі якусь атаку. Ну, воліло би бити щось ліпше дали. Що у нас є? Colorless Potion. О! І це класно. Upgrade all cards. Гі-гі-гі-гі. Усі карти виліпшить до кінця битки. Це супер. А ну, йдемо никати, що у нас ще там є. 2 слота. Я так і все вихуснув. Мені, ну, 2 слота на лобд, на МБД. Далі ще один повер. Хо-хо-хо! Юй! Перша карта, яку я буду бавити кожен раунд, бавиться двічі. Є бой! Є бой! Ну, та й 10 демеджа, то таке. Ясно, значить, ніякий блок не знайшлись ми. Та свистатися. Сисня тепер так упалить на половину здоров'я такої. Так їм казав. Но, тепер, перша карта, яку я вихоснув кожний ход, двічі буде вихоснована. Значить, і це моя крайня орба буде ся тригерити двічі, а так буде 4 рази. Добрі. Добрі. Треба не забити, бо ще щось і заблокувати. Бо він мене буде бити. Добре, потихо його дотягнемо, я думаю. Потихо його дотягнемо. Йому треба 6 раундів, бо він ще раз вернувся на цей момент, коли він мене так сильно вдарить. Бо в мене блоки сяни, які не тягнуть, мені це не любить. Слабину на нього пущу, добре, айбо, а що далі? О! Сяк, а тепер він мені... А, ні, то він на початку раунда буде тригерити блок.
Ацяк. Ну, теж не піло. Так, що у нас тут? 11 блока. Слідуюча атака коштує 0. Сяк. І все виходить, я собі просто безплатно одну атаку взяв. Добре, я його б'ю шикуну. У нього 70 здоров'я впало. То нич. Ну то нич такий. Це партія просто оцив перевідного. Це партія у забивного. Енергічного. Так. О, і це добрі. 6 демеджа за кожну орбу, а у мене їх 4. Хі-хі-хі. Сяку чинимо. Ну, а тепер 4 раз буде вихоснована сися. Пасивна орба. Айно. Так. Блок, нет. Глейсер мені. Може глейсер, то він витручать усі блискавиці та об'юду. Супер, всяк, перший бос пішов. Так, всяду лиш нулики та єдинки. Великий терці з цього не складеш. Все весело. Айно. О, класна карта. Meteor Strike. Я її заберу. Ніч мені кажіть. Так. Це мені не треба. Все круто. Cracked Core. If you end your turn with empty slot, channel one frost. Все круто, я все заберу. Так. Аж то ся назива торбати, ти бачиш за Орбана. Коби. Ні. Я мушу бавити за себе раз. Так, де у нас має пізно буде боут? Там зліва, значить туди йдемо. Айбо, дайте мені 2 минути перерив, я ся дораз верну. Вернулись мися. Так, доки Мігалю дійшов, та не никайте му карти, бавимо чесно. Класний коментар, насправді, дякую. Так. Якась дуже чудна роздача. З перших рук у мене лише блоки. Як ото, нічим бити. Ну і це мінуси мати аж дуже много карт. Ож рандомно ся набирав, то видите як. Можна коли самі блоки застати. Так, добре. Сяк. Сяк. Щіл. Та й... Помало. Мало не долечив. Може було видав ліпше. На 4 не вдарили. Ну, тепер буде найтяжко. Тепер треба думати. Вони не вдарять читаво на 28. То не фігля. Або я зроблю отсяк.
У нас сильно варіантів не є. Йо, і сі зараз будуть утікати геть. Не знав, це поберу його вбити. 10 здоров'я в нього обстало. Кіт я його б'ю, то я собі свої гроші верну гет. А кіт ні, то він у нього вкраде кіку. 30 золота, а кіт не більше. І се, та і се. Ета. Єден у нього здоров'я. Ну. Ледве-ледве. Ацякісь ми дотягли його. Шінгунвук. Шінгунвук, добрий вечір. Ми у перший раз вас ведемо у нашому чатікові. Ми тільки бавимо Slay the Spire. Я буду брати здоров'я. Я хочу усій експедиції бути майтустом. Плюс 5 здоров'я. Ай, ну береме. Шінганвук. Ми вас тут ще не виділи, розкажіть за сюди, що. Так ось те такі, от кітісте. У мене тих не є. Ха. Ага, виділи сте мої відео. Ну, ми тільки бавимо нову бавку, котрусь ми ще на стрімах не бавили нігде. Будемо бачити, як воно нам піде. О, Діва форм далі буде. Треба буде не забути вихоснувати хоч раз. Ми вже на 20-й в Гарадичці, а ще ми не раз до ту карту не брали. Но, наконець. Тепер хоч із неї буде Хосейн. Хусейн я оповів? Хосейн із неї буде. Но, уже у нас 4 сили. Можемо з цим дещо придумати. Бо він нас тепер попробує дуже сильно ударити. То 14, так 20. Порядок. Бо він наняв 3 слабості навер. То я тепер буду слабенько дуже бити. А мені нічим спавнити блискавиці. О, мені є чим спавнити блискавиці. А ну чекайте. О, ще одна діва форма. Ей, не боре. Так. 5 енергії. 10 блискавиць. Нормально. Нормально так. Та й почтись ми його вбили. Так, що кажете? Кить буде інтересно, ще деякі боки гісися. Inscription. Йо, я Inscription починав бавити ще перед тим, як Дащом до Макс стрімів на твічові, та я і так і не прийшов. Я зачав, вона була супер інтересна, а далі я там в якомусь моменту був застряг і на тема. Йо, Inscription дуже паранна бавка. Найся не приказує. Треба поникати це, може там як перекомбінувати, би і зачати спочатку, бо я би і забавив ще раз, я би і теж зачав заново. Inscription така, дуже паранна бавка. Дуже паранна бавка. Я був повів, що Inscription в рази ма інтересна гейсися. В рази ма інтересна, ну. Так, тут нам треба раз сисю бабу, значить, попробувати вбити. Не є в ній блискавиць. Шінгунвук, повіжте засяда, що ви виткіть. Ви очей не наш. О, ехо форма, парада.
Так, Сисня хоче вдарити унь на 14. Я можу ацяк, а далі ще собі пару блискавиць визвати, та й буде парада. Ну, це буде парада. Як істеся до Мак дізнали за цей канал, за цей стрім? Я не маю популярний стрімер. Що б тут учинив? І все круто би було взяти. Та й видав так. Чи того не вдарять, або що вчинь. А, може було ще енергію собі взяти та ще да що вчинити. Мусай буде йти спочивати пак. Ніч інтересного. Добре. Я тут у перший раз бавлюся з тим із хромакеєм. У мене твики, то там стіна ззаду мене. Ви сте не думали, що я тут просто у воздусі літав? Ай, ну. Ну, тепер що? Тепер я ліпше блок собі вивнадію. Фокус. Ще блок. І ще блок. І сяк. А в слідуючий раунд у мене там вже буде 15 тисяч енергії, бо із двох тих карт та й дві діва форми. Я їх тут розвалю дораз шиковно. А, 9 уже. На. Мені вже карти будуть хибіти. Це може було давно взяти. Перший русинський спецефект. Ну, я не думав, що ото ми придумали хромакей, знаєш. Так. Ну, наконець. Сись умре. Далі. Інтересно, бакіку ти можеш максимально набрати енергії, бо у мене тепер дві діва форми. Уже 11. Юй. Уже не дізнався, кілько там може дали, бо убив їм свого ворога. Попав йому ігру. То мені було, це не мені ще. Так, ідемо атаку цього. Бити великого видав. Це побіруємо, це ні. Все ми треба. Тобі ж ніч не можу раз учинити. Що та діва форма чинить? Ота діва форма, Ники, у мене 3 енергії. І ця енергія тратиться на то, бо я основав карти. І ця коштує 1, ця коштує 1, ця коштує 2 тепер. Споза дебафа цього гида. Ну, то таке. Діва форма, кожний слідуючий раунд дає мені ще на 1 більше. Значить, у слідуючий раунд, кіть би я тепер вихоснував, кіть би у мене тепер в руках була карта тої діви форми, я би її вихоснував. Значить, в слідуючий раунд у мене би було 4 енергії, в слідуючий раунд у мене би було 5, 6, 7, 8 і так далі, і так далі. І чим майдовго бися затягувала битка з ворогом, тим найбільше у мене би було енергії кожний слідуючий раз. Ось я вже перед цим я основав всі карти, які у мене є на руках, а енергія у мене ще і так була в запасі. Так. Що мені тут треба? Сіснення наклав Confusion. Не знав, це там видко. Confusion, ото ошкуй. Беру карти, та в них буде рандомна ціна. Мені то не дуже інтересно. Насправді із цим годомся дуже тяжко бити споза того. Бо не можеш мати ніякий план на то, які карти будеш основати. Ну і ці дві безплатні, а далі? Далі мені треба ще якийсь блок. Ти можеш вдарити.
О, все класно. Ще ся й не піло получило. Так, а вас низько слухайте ні уроку. Ви що, в понеділок не маєте роботи до Мігаля никати? Так. Тут би дуже хотів і все взяти, бо у на слідуючий раунд було більше енергії теж. І так видко мало туйка. Туй. Ні, сяк. Туй. Видко, що маленько рябит. Ж не таке файне, як могло бути. Добре, значить, і все у мене буде 12. 4. Ще він обстає 2. Та тут ліпше блок покласти, бо я не вдарив. Все, гидка, не тяжко обалити, аж не маєш 20 нетрібні карти. Ну пак, айно ж, якісь із них, ну, наприклад, це. Оцяк, я заходжу в рейдж і все, я його просто вбивав. Никавче, які то домак нетрібні карти. Наприклад, і себе була не піла карта, бо я з енергією вже по-другому ся розбирав. Та я той собі візьму здоров'я. А ну, це я поберу сильного, елітного ворога убити. Що там буде після нього? Боут, дали зазбитка, далися, може буде полічити. Та видав витягну. Йой! Це має паскудна елітка, яка могла бути. Добре, що мені дали є. Plated Armor, най буде. Бронь. Нарвавився, слухайте. Треба було йти лічити нараз. Так, 14 та й 8. Та на 22 не ударить такий. Може буде ще який блок? О, діва форма. Круто. Узьму, а далі вихоснув зілля і блок собі візьму. Сяк не ударить лише на 2. А слідуючий раунд уже в ній буде 4 енергії, бо я діва форму взяв собі. Гидка вбити було не так тяжко. А тепер, тепер буде тяжко. Бо все безтолкове і ані новня блока не є. Сінядорас уб'ють, слухай. Сінядорас уб'ють. І це вже навіть не фігля. І Сінядорас уб'ють. Кампець. Я з якого не чекав. Юй-юй. Ну, хоч і ногом убалив. Айбо... Все, це смерть. Сісня дораз ударить, у мене 3 здоров'я обстане. 4. Йой-йой-йой. Конець. Я ще дуже профітько. Ну, тепер в процесі битки не можуся ніяк хілити. Нічим. О, і це добрий варіант. Бо CC3 орби всіся евокнут. Айно. Добре. Сяк ми ся много блока наклади, добре. Фух.
Є шанс, що я це переживу дораз. Ну, з цього має вбити. Теоретично, там тільки блискавиць. 20 блискавиць мало атакою піти. Фух, ого. Це один з найліпших артефактів всі бавці, я вам повім. Ice Cream. Energy is now conserved between turns. Що це значить? Оскільки у мене є ця діва форма, айно, то в мене це починає назбирувати много енергії, та в слідучому раунду вона це не обнуляє, а складується. Це дуже круто. Що б си купив? І це крута карта. А може мені і це треба? Бандажем си взяв, бо я можу підлічити в процесі битки на 4 здоров'я. І це є один з методів, як я можу в процесі битки хоч мало підлічити, бо 4 здоров'я то немного. Тепер тут точно буде битка, тут гонно бити ж буде битка. Давай попробуємо. Фух, не битка. Remove a card from your deck, upgrade all strikes and defenses. Не тяжкий вибор, бо мені точно треба щось інно вимітати. Бо в мене не є просто страйків та й дефенсів, або що б він вимітав. А ти не можеш пропустити? Не можеш. Треба щось вимітати. Або тут не є якоїсь карти, яка б мені такої домак не треба. Хіба ся. Ай, ну репрограм можеш вивірити. Він доста не трібний. Ну, не ось він домак не трібний, а тепер він мені, ну, ніяк це не пригодить. Ну, а на цих містах, де огінь, та можеш лячи спочити, та похиливімося он до 38, а то ніч. Так, що у нас тільки? Значить, сись буде дуже много блока мати, мені з тим ніщо зробити раз. Ну, раз сяк. Ну, сись хромакей не фунгує так аж ідеально, або мені сяде то ж ліпше гінич, не? Так. Ну, то й не знав, що робити. Можу діва форму взяти, а ведь можу всього попробувати вбити. Значить, 7 та 7 то буде 14, та 8 то буде 22. Та можу всього вбити. Та так не вдарять намного менше. Так мені вигодно. Всяк мені вигодно. Та всяк не вдарить лише на 6, а так би много май сильно не побили. Йой. Може якийсь блок файний буде, ну, хоч та що. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, на 4 ся підлічимо. А далі 5 блока, фокус. Фокус добрі, бо більше блока CC заберуть. Дадуть, не заберуть, господичку. Уже мало плиту. Нормальний хромакей буде лише ліпше. Я си так гадав, що треба мені просто світло май нормально підштимувати, аби туди било. Та буду з тим як пробувати комбінувати, буду никати. Так, він його ударить онь на 20. Значить, мені треба і се, і се, і се. То і так іще вчиню.
Та й нормально. Якраз він я на 20 б'є, у мене 22 блока. Добрі. Так. О! Сесефос. А тепер гадкуйте. 6 блоками дає, або слідуюча атака, яку я мав забавити, буде коштувати 0. А видите, тут карта, на яку мені навіть не застає, бо вона 5 енергії забирає. Вона буде коштувати кілько 0. А ну, хоба. Хоба, 27 шкоди та й 3 плазми. Всяк би ся жило, всяк би ся бавило. Ну, мені з цих нич не треба, мені треба май здоров'я. Знаєте що? Бо головне здоров'я. Так, я щось не безувся елітного бити, піду простого розбити. Простий теж не простий. Но, діва форма, сесе, та й ну блискавицю собі ще запустимо. Нормально, якраз. Сих уже буде легше побити, сих буде легше побити. Що, Костя? Йдеш сюди? Пойся поклонити людям. Не-не-не-не, пойся поклонити людям, тебе ще низько не виділи. Никита, Константин каже вам добрий вечір. Він карти бавити не любить, бо дуже любить мені допомагати на стрімах, не? Ну йди дай сішов. Ясно. Туйня полиця, дуже любить на неї заскакувати. Так, що там пишете? Будеш профієм, раз си покладеш світло, пак макіяж, у швидко книжка пише. Ну. Так. Як бись ми то вчинили? Сяк. Мало. Треба було. Дурницю зробив. Ну добре. Вже як є. Не поняв. Щося стало? Щося стало з твічом? Щося стало з твічом? У мене твіч студія щось подвисла. А як так? Що це таке? Го-го-го-го-го-го. Мені це не любить. Мені це не любить. Так, а ну бисте мені тут не доганяли. Чуєш? Ніякого доганяння. Іди геть. У мене твіч завис. Пана Муруського. Не мурмнявкай мені, у мене твіч завис. Ну та що тепер? Ну та що тепер? Іде стрім, це не йде? Не йде? Зависло. Щось. Біда з тим. Зависла аплікація Твіча. Як так?